Наталія Петренко працює у фельдшерсько-акушерському пункті Трисвятської Слободи Чернігівського району уже 13 років. Потрапила сюди за направленням з медучилища, думала тимчасово та залишилася надовго. Згадує, тоді це була маленька дерев'яна хатинка, побілена крейдою, та пройшло років 5, і силами сільського голови та спонсорів зробили капітальний ремонт. У селі 1400 жителів, і хоч обласний центр поряд і є можливість з'їздити до чернігівських лікарів, у ФАПі пацієнтів вистачає. Зараз в холодний час, зимою, більше звертається, буває біля 20-25 чоловік в день. Також обслуговуємо виклики вдома, великий виклик теж буває по-разному, від 5 до 10 викликів на день. Оглядаємо дітей до року. У ФАПі три медичні працівники. Сама пані Наталія – акушерка та молодша медсестра. Раз на місяць приїжджає сімейний лікар, педіатр, якого також можна викликати частіше, за нагальної потреби. Є денний стаціонар. Одночасно на ньому можуть перебувати двоє пацієнтів, проводять лікування вдома. Медичної реформи, згідно з якою на первинній ланці мають лікуватися 80% хворих, у Трисвятській Слободі не бояться. У нас для цього є необхідне обладнання, необхідна кількість приміщень. У нас є і фізкабінет, у нас є і отоскоп для того, щоб оглядати, і кардіограф. У 2014 році у Чернігівському районі створено Центр первинної медико-санітарної допомоги. Його керівництво запевняє, сьогодні на первинному рівні можна пройти майже всі необхідні обстеження. Якщо щось недоступно у фельдшерсько-акушерському пункті, потрібні аналізи чи процедури можна зробити в амбулаторії. Що ж до сімейних лікарів, то у необхідності таких фахівців немає сумніву, кажуть медики. Він має знати сім'ю пацієнта, весь букет його недуг і, відповідно, призначати лікування однієї хвороби з урахуванням інших. Наприклад, деякі препарати від артеріального тиску, вони підвищують сахар крові. Тому сімейний лікар, який знає, що в даного хворого є і гіпертензія, і цукровий діабет, він вже не буде призначати даному хворому ці препарати. Велика увага також приділяється боротьбі з туберкульозом. Сімейні лікарі та фельдшери проводять анкетування для виявлення груп ризику. Людей, які до неї потрапили, відправляють на дообстеження. Якщо при лікуванні виявляється, що хворий не є видільником бактерій, його можуть лікувати не в тубдиспансері, а також на первинній ланці. Такі хворі виписуються з туберкульозного стаціонару і лікуються вдома. До них приходять фельдшера, вони отримують лікарства на місячний курс для даного хворого. І вони ходять до хворого додому і під контролем фельдшера хворий приймає ці препарати. Таке лікування менш затратне і більш зручне для пацієнта.